Я вітаю вас, шановні брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Я пропоную розглянути одне питання. Питання, що часом породжує немало суперечностей. Питання, яке, на превеликий жаль, для деяких християн, людей віруючих, сьогодні є актуальне. Власне, я хотів би поговорити про вживання алкоголю. Чи можуть віруючі люди вживати алкоголь? Як на це дивиться Бог? Що Бог говорить в Слові Своєму відносно спиртних алкогольних напоїв? Яка позиція моєї церкви, в яку я ходжу? Я хотів би запропонувати нам послухати бачення і думки наших братів, які вивчали це питання в світлі Слова Божого. Слава Ісусу Христу! У мене в руках є один із методів предметів навігації. Це є компас. І багато віків люди користувалися такими речами, таким предметом. Ми, християни, діти Божі, також маємо прекрасну, чудову навігацію. Компас, який нам вказує шлях до неба. Шлях до Христа Ісуса. І сьогодні я, звертаючись до Нього, хочу зачитати місце Святого Письма Євангелія від Святого Луки, 12 розділ, 45 вірш. А коли раб той скаже в серці своїм, забереться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися. Це слово Христа Ісуса про одну людину, яка допустила в серці своєму лихі думки і почала робити те, що не було вгодно тому пану. Сьогодні, чому я звернувся до цього слова? Маючи розмови з братами, служителями, ми вирішили нагадати, застерегти, донести інформацію братам, сестрам, які допустили в серці своєму в цей час карантину, лихі думки і можуть робити те, що невгодно нашому панові. Тут написано, що ця людина, вона напилася, вона їла, то добре, вона пила, то непогано, але Господь наголошує, що він напивався. І коли він напивався, він робив злі та погані речі. Ми тримаємося науки євангельської. А вона нам говорить, що Царства Божого будуть позбавлені люди, які займаються п'янством. П'яниці, вони там не будуть, де буде Христос. І ми хочемо бути там, де наш власник, господар, наш друг, захисник, відкупитель. Він залишив нам ось це слово, щоб ми час від часу на постійній основі притримувалися, додержувалися і поступали згідно його волі. Щоб коли він повернеться за нами, він побачив тих слуг, які виконують його волю. Брати, сестри, сьогодні, безперечно, можна збитися з цього шляху. Можна зійти з цього шляху. Я не буду перечитувати всі місця Божого Слова про те, де воно застерігає, щоб ми не мали нічого спільного з вином, з секерою, з тонкими напоями, тому що там
тому домі, де є ці речі. Ми знаємо, що там є стогін, там сварка, там побої, там руйнування, там скандали, там ображені діти, там немає почуттів любові, там немає фінансів, руйнуються такові доми, руйнуються сім'ї, але ми не до цього покликані. Ми покликані до того, щоб ми твердо стояли на дорозі, і цією дорогою є Христос і Ісус. І ось книга пророка Ісаї, 28 розділ, він говорить, що з цієї дороги можуть збитися певна категорія людей. А саме, які люди? Ось ці люди від вина позбивались з дороги, з 7-го віршу. І від п'янкового напою хитається священник і пророк. Позбавились з дороги напої п'янки. Від вина збаламутились, від напою п'янкового хитається. Блудять вони у відіннях, у постановах своїх спотикаються. Ми бачимо, наскільки ось цей коготь може нашкодити різним категоріям і верствам населення. Сьогодні це слово не всіх стосується. Ми притримуємося науки Божої, Євангелії, ні краплі, ні граму. І ті, хто притримується цього, звичайно, вони є щасливими людьми, але не всі. На превеликий жаль, це слово нехай буде застереженням. Нехай це слово, воно нагадає нам, що ми повинні бути тверезі. Апостол Павло, апостол Петро, він каже, будьте тверезі. Будьмо тверезі, брати, сестри. Наповнюємось Духом Божим, силою Його, словом життя. Виконуємо Його волю і Його постанову. Good morning, folks. I want to take a couple of minutes this morning and share some of my thoughts on why I believe Christians should not drink. There was a study that came out in 2018, and this was a study that took a look at 700 existing studies on global drinking prevalence and nearly 600 studies on alcohol and health. It found that alcohol was a 7th leading risk factor for premature death in 2016. Contributed to 2.8 million deaths worldwide. To summarize that summary, it said that any amount of drinking is bad for you. And any sort of positives are heavily outweighed by the negative. I have a lot of statistics. I mean, I could spend a good amount of time going through them, unpacking these statistics, but you find there's a lot of dangers that are caused by alcohol. The amount of people that die from alcohol, and a third, by the way, of all driving deaths are attributed to alcohol. There's so many social illnesses, social problems that are attributed to alcohol. 10% of United, one in every 10 kids, 10% of US children live with a parent with alcohol problems. There are so many divorces that are attributed because an individual has alcohol-related problems. Every year, 1,800 college students, they die from alcohol-related unintentional injuries. Almost 100,000, 97,000 students report experiencing alcohol-related sexual assault because, or date rape. Again, related to alcohol. And I know I can go with so many other statistics, so many other stats, and I think we've heard of them a lot. We've read about them. One of the thoughts that I hear a lot of people say is, look, there's positives to drinking. There's positives to drinking. And like I said, looking at 700,000 studies, plus another 600 studies, and they found out that, no, there isn't. Any sort of positive you can get. And most people say, well, drinking wine is good for you. Antioxidants and blood clots and your blood pressure, all that is
you can get, you know, it's a positive from drinking wine. That is also the same positive from drinking grape juice. You don't have to drink wine. The other piece that I hear a lot of people say, the reason they say is, look, I drink in order to relax. It's a, you know, to relax myself after a very stressful day at work. Or I come home and you know, my wife and she's yelling in my ear, or my kids or my husband, you know, whatever the case. And I drink, and I take a, right before bed, and I drink a glass just to relax. And the one of the biggest issues I have is the Bible teaches us that Jesus Christ came into this world, died on that cross, to be a someone who can give a resolution to your problems. If you have a problem with your husband, with your wife, with your kids, or your parents, guess what? Christ died on that cross, and through him, there is a lasting resolution. There's something that can solve your problem. A lot of people, they drink their problems, or they try to drink their problems away. And what happens is they drink in order to forget. They drink in order to relax. And temporarily, they forget those problems. Temporarily, they relax. But the problems remain after the drinking. The issues that you have with your parents or your wife or your kids or your husband, they remain. And if you don't solve them, if you don't come to Jesus Christ, those problems will compound. They will get worse. And families, you know, get ripped apart by deaths, by spiritual deaths, by relationship deaths. And when you come to Christ, he can solve those problems. And I think a lot of people drink in order because they think it's a solution to their problems. No, Christ is a solution to your problems. The Bible teaches that drunkards, people who are drunk, that's one of the criteria in getting into hell. This is in 1 Corinthians 6, 9 through 11. There's a whole list of stuff. Drunkards is one of the things there. For Christians, for men and women of God who say, well, look, I spiritually, I think I'm on a level ground. I'm strong spiritually. There's two verses that I want to read, and I want to say that drinking is still bad. Even spiritually, you say, I'm strong. Spiritually, I am able to stand. Leviticus chapter 10, verse 8. Then the Lord said to Aaron. Aaron was the first high priest of Israel. And he said, you and your sons are not to drink wine or other fermented drink whenever you go into the tent of meeting, or you will die. This is a lasting ordinance for the generations to come. That was to Aaron, to the Levites, to all the high priests. In the New Testament, 1 Peter 2, chapter 2, verse 4. As you come to him, the living stone, rejected by humans, but chosen by God and precious to him. Verse 5, you also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. We are being built to be a priesthood, and every single day offer spiritual sacrifices to God, acceptable to God through Jesus Christ. And maybe you're here, you heard me read these verses, and you're going, well, look, I'm still iron-willed, I'm still strong, and I want to tell you this, that even from the perspective of an example being for others, you read the Word of God, and you're like, where exactly, you know, where's that verse that says I can't drink? Look, that's a selfish way of looking at the Bible. The question we should ask ourselves isn't what may or may not be permissible. Instead, we should ask ourselves, how might they impact other people? And what the Bible says is, Philippians 2:4, let each of you look not only to his own interests, but also to the interests of others. Romans 14:20 specifically calls out food there and says, do not destroy the work of God for the sake of food. All food is clean, yes, but it is wrong for a man to eat anything that causes someone else to stumble. And you may be able to drink that half a cup or half a sip of alcohol, like wine. You know, you're like, hey, I just want to drink it. And just this is health benefit. And you may throw away that study that says that there is no positive net benefit. But look at this. Somebody looking at you and says, look, so-and-so, he's absolutely fine spiritually and physically because he's, you know, he drinks. Maybe I should drink. But they are not iron-willed. And if they fall into temptation, if a family is broken in their life, and they took an example from yours,
Then Romans 14:20, again, it is wrong for a man to eat anything that causes someone else to stumble. So those are my thoughts on drinking alcohol. As Christians, I believe it is wrong. I believe we should not do it, both from a spiritual side, but and also from a physical side. And also that even secular studies, they show that there are no benefits to it. And anything that, from benefit side, there are other products that can give us those benefits plus a lot more. God bless. Часом здається, що це достатньо складне питання. Складність пов'язана з тим, що в Біблії ми знаходимо деякі приклади, коли люди, які пов'язані з вином, розглядаються як позитивні герої Біблії. Разом з тим, Біблія має достатньо багато прикладів, які говорить про загрозу, небезпеку вживання алкоголю, де говориться про жахливі наслідки після вживання алкоголю. Я хотів би сьогодні разом з вами прочитати один вірш Післання апостола Павла до Єфесян, 5 розділ, 18 вірш. Послухайте, що говорить Слово Боже. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Зверніть вашу увагу, що апостол Павел, говорячи про вино, він говорить, що це те, в чому є розпуста. Іншими словами, це те, що викликає розпусту. І насправді, якщо вивчити те, як впливає алкоголь на організм людини, ми зрозуміємо, що апостол Павло достатньо був правий, кажучи такі слова. Що відбувається, коли людина вживає алкоголь? Алкоголь швидко усвоюється в організмі людини, і алкоголь при вживанні через кров потрапляє в клітини, і відбувається інтоксикація. Тобто вплив алкоголя на клітини організму людини. При цьому людина втрачає можливість адекватно думати, говорити, діяти. Апостол Павел, говорячи про те, що вино викликає розпусту, в якому розпуста, саме про це йде мова, коли людина не може адекватно думати, адекватно говорити, адекватно діяти, коли відбуваються якісь такі моменти, які можна характеризувати як розпущеність, розпуста. Отже, брати мої сестри, я хотів би підвести невеликий підсумок нашої бесіди, маючи стільки прикладів, стільки доказів на сторінках Біблії, ми з братами вважаємо, що вживання алкоголю для християнина є неприпустимим. Є негативний досвід, є гріховний досвід. Я благаю Бога, нехай Господь збереже нас, наших дітей, від будь-якого вживання алкоголю. В Слові Божому є місце, де говориться, і не давайте місце дияволу. Я розумію, що коли людина дозволяє собі трішечки вживати алкоголь, коли людина дозволяє собі загравати із цією справою, вона тим самим дає місце дияволу. Тим самим диявол має вплив на життя таких людей. Від того багато горя, багато біди, багато проблем. Жахливо, коли це відбувається у віруючих людей. Печально, коли люди, які багато років знають Бога, служать Богу, але вони дозволили собі
вживати алкогольні напої. Нехай Господь вас береже. Якщо хтось із нас колись собі дозволяв або ж продовжує дозволяти вживати алкоголь, я прошу вас, зверніть увагу на це. Зверніть увагу на те, що оця справа зруйнує життя, зруйнує відносини з Богом, зруйнує відносини між чоловіком і жінкою, зруйнує відносини між дітьми. Ми знаємо, ми вже бачили, як алкоголь зруйновував людей, їхні долі. Я благаю вас, якщо десь ви відчуваєте в своєму житті, ви давали місце цьому гріховному досвіду, десь дозволяли собі, вам необхідно покаятись перед Богом, вам необхідно звільнитися від цього, вам необхідно відриктись від цієї справи, щоб Божа милість, Божа благодать і Божа радість наповняла ваше життя. І щоб ми були вільні в Христі від жодного вживання алкоголю. Нехай благословить вас Господь.